ми група, та, котра знаходилась на наших вишках. Нам треба було прикривати тили хлопцям. Прийшла вказівка в укриття, вилітає сушка. Ми думали, що не по нам, а оказалось по нам. Я думаю, що щось до нас прилетить, а потім припливуть. І навіть оце, коли ми вже горіли, я там ці кулемети, ми їх витягували і розставляли на сектора, я знав, що просто ми відпрацюємо свій максимум там. Брат, просто охуенно. За тобой горит вышка, блядь. Где наш Оскар вообще? Caminando me canta el sensontle, voy sanando un poco mi dolor. Se oscurece la sombra del monte, voy tranquilo sin una razón. Caminando acompaño al sensontle, vuela encima de mi canción. Caminando me canso en el monte, voy tranquilo con mi corazón. ¿Para qué caminar sin camino? ¿Para qué la nostalgia? ¿Para qué andar buscando destino? ¿Para qué acompañar? У нас одночасно там різні підрозділи отримали завдання провести рейдові дії на відповідно різні вишки. Не сказав би, що це був штурм, так як не було прям ціль закріпитись там і чекати підмов, так як ця вишка доволі близько знаходиться до Криму. У нас саме логістичне плече доволі далеке. Це був більше нальот, аніж штурм. У 2014 році відбулася окупація і анексія Кримського співострова. Відповідно, в той же час були захоплені вишки в акваторії Чорного моря. Тобто Україна, біля неї також знаходиться Таврида, МСП-17, ЦТП-7, Петрогодоланець і Сіваш, МСП-6 і МСП-19. У 2022 році, як ви знаєте, був окупований острів Зміїний. Вас, я тебя давно не видел, могу не узнать, могу задавить, блин, Степов. Привет, друг. У нас були штурми вишок, які зайняли ворог. А ми група, та, котра знаходилась на наших вишках. Нам треба було прикривати тили хлопцям. Тобто мені там досталось Петрогодоланець, братству дісталось Севаш, другому загону достався МСП-17. В принципі, всі дійшли до своїх вишок, всі повідпрацьовували. Потім ми всі разом з'єдналися і ще додали там на Петрогодоланець нормально понасипали. Короче, он хочет что сделать, чтобы типа они подойдут на 5, потом от Петрогорска до Алмата подойдут на километр к вышке, разряжаются по ней и вообще уходят. 8 лодок, идите 4-4. Був на штабі, отримали задачу, почали планувати. На той час майже весь спецпідрозділ Тимуру був задіяний в цих операціях. То ми всі разом збиралися на центральному штабі, планували, розподіляли ролі. З плануванням закінчили, розбили людей, хто в які лодки. Я розумію, що не було такої кількості досвідчених людей, хто б міг якусь критичну хвилину внести якусь корективу. І я запропонував, щоб я поплив своїм підрозділом. Така була погода, не дуже приємна, чесно кажучи, для роботи. Шторм – це вітер, це хвилі достатньо високі, погана видимість. Це просто перебування в стихії та й все. Але це дуже захоплююче, це прикольно. Тому що ти відчуваєш силу, ти відчуваєш, наскільки ти маленький в порівнянні з тією силою, в якій ти знаходишся. Тоді, якщо не помиляюсь, було,
здається, бортів 10 чи 12. Тобто дуже велика флотилія. Спочатку ми прийшли на точку накопичення і чекали людей, які випливали з іншого місця. Ми десь годину їх чекали, там ото дрейфували по морю. Потім всі борти підійшли, вистріли з бойові порядки. І коли велика флотилія човнів, то реально важко. Ти розумієш, що ви дуже щільно один до одного знаходитесь. Плюс ти розумієш, що може бути з повітря якась атака зі сторони ворога, і ти маєш мати місце для маневру. І ти маєш слідкувати свій сектор, люди, хто справа, хто зліва. Суматоха було, багато лодок, керувати було важко. Це було багато різних підрозділів, різних департаментів. Я предлагаю, давайте спочатку ми уйдемо їм за спину, тоді вони випливуть сюди, от. До того, як ми почали спрацювати зі стрілецькою зброєю, була зроблена атака з FPV-шок, була зроблена атака з беків, так званих магор. Була, здається, ще ракетна атака зроблена на об'єкт вишки. Там були ж оці всякі пропагандісти писали про цю операцію, там розказували, що о Боже, наші солдатики охороняють імущество багатих людей, які качають нефть. Вот это пацаны там вот на этих газовых участках нахуй сидят. Какая у них задача нахуй? Этих пидоров, блядь, имущество охранять нахуй. Вот какая у них задача нахуй. Всяку таку шляпу Да, писали. я пам'ятаю цей відос, де там Да, типа хохлядські дрони прилітають. да. Ты просто сидишь в железном ящике, хохлы подплывают на катере, запускают 30 дронов, нахуй. 30 дронов, нахуй. И хуярят тебя, нахуй. ФВПшками этими ебаными, блядь. Охуенно же, да? Але насправді там FPV-шки непогано розібрали особовий склад та і так по вишці відпрацювали. Дуже плотно, дуже плотно. І потім тоді ми почали наближатись і десь 1-2-1,5 почали вести вогонь зі стрілецької зброї з крупного калібру. Якщо порівняти, це щось схоже на якийсь штурм великого будинку. Але щоб у тебе незручне становище, ти на морі, тебе шатає. У них краща позиція, вони на висоті. Балістика нещадна. Так. У тебе є ці коливання. Навіть якщо ти чітко бачиш ціль, ти чітко можеш стріляти, балістика нещадна. Я знаю, хвилин 5 ми їм понасипали, потім почався вже зустрічний вогонь. І підари почали відповідати. Що, кого стріляють? Передай, щоб їбали в угол. Хлопці трошки зловили мандраж. Я їм пояснив, що хоч по нам і стріляють, але ж вони стріляють неприцільно. І ви ж по ним теж стріляєте, то якби все чесно, 1-1. І хлопці вже так, вже в них бойовий дух піднявся, вони вже самі почали там опять навалювати там. Ми, виходить, робили накати на вишку. І паралельно ж вже в той момент, ще на підході, вже була сушка в небі. Тобто ми навіть не вистрілили з бойовий порядок, як нам прийшлося вже розходитися. Я так думаю, що вони побачили велику флотилію і одразу цинканули, що тут дофіга катерів. І тоді тому і прилетіла сушка. Ти розумієш, що сушки, що? Сушки та й сушки, окей. А потім ти починаєш чути. Ти в темряві, ти бачиш об'єкт здоровий, ти вже чуєш, коли вона підлітає, ти чуєш її гудіння моторів, ти чуєш, що вона трохи знижується і приторможує для того, щоб скинути касетку. Тобто ти все абсолютно чітко відчуваєш і бачиш.
Там вони працювали прямою наводкою. Ну, але якщо я не помиляюсь, з кулемета працювали, не касетами, нічого, просто обстрілювали. Коли ти працюєш на самому катері, ціль – це побачити літак, сказати шкіперу, з якої сторони він летить, щоб шкіпер під нього нирнув. І ми всі отак сидимо в катері, сидимо, і переді мною так тип сидить, отак просто пальцем, а що це там летить? Каже, сушка. Ми нирнули, і нас десь, не знаю, якщо не збрехати, то метрів десь 15, отака лента просто пролітає, вода піднімається, ми такі, що взагалі відбувається? Повезло, непогано. І десь заходила сушка працювати, разів 3-4. І це тривало десь години-дві, у нас вже закінчилось БК, закінчилось топливо. Да, тому що ми тоді виходили по таймінгу, ми достатньо довго вже були вражені по вишці. У нас було, здається, 2 чи 3 атаки від сушки на той період часу. Погода і така відстань. Ми спалили дуже дофіга пального на катерах. Якби ми продовжували далі працювати, в нас не було б пального навіть не то, що на повну дорогу назад, на половину дороги назад. Ми спробували один раз накат, сушка підійшла, ми відійшли, другий, третій, так раза 3 ми пробували. Потім поступила загальна команда підходити, і в цей момент якраз збили сушку. 927 вспышка в воздухе с падением на море. 927 наблюдал вспышку в воздухе, которая переходит на морскую поверхность. 927, 03 отхожу. Нашел деталь, похожую на законцовку самолета. Да, что-то, не знаю, антенна, может быть, конец крила. Ти вже коли зробив маневр, з іншого борта пацани по ній ввели вогонь з ПЗРК, і ти бачив фактично, як в небі щось влучає в сушку, і вона там щось світиться, і щось там падає. Але знову ж таки, ти маєш дивитися вперед, тому що дуже багато човнів, ти маєш ні в кого не влупитись, тому окей, відбулося, супер. Ти змог відійти, супер. По тобі не влучило, люди цілі, супер. Все інше, окей. Коли збили сушку, я отримав естетичне задоволення. Я кайфанув, що ми в'їбали пів на самольоті. До цього я таке ніколи не робив, що цей самоліт стоїть кучу денег. І плюс же ж це теж морально, як на них вплинуло, що збили їхній самоліт. Потім пілоти теж не вилітали деякий час. А коли вилітали, то вони тільки в зоні свого патрулювання літали, вони не вилітали в наш сектор. Це було доволі цікаво, доволі цікаво. Потім ще по радійки передали, що по нам вилетіли ще гвинтокрили по нас, але якогось дива вони розвернулись. Ще ми бачили такі огоньки по горизонту. Скоріше за все, це були теж ворожі катера, але знову ж таки все склалося як найкращим образом. Ніхто не постраждав, лише одного катера борт пробило. Балон пробитий! Так? Так! Втрат не було серед наших військовослужбовців. В противника трішечки інша ситуація була. Успішно відпрацьовували по вишкам, по окупантам, які там бігали, суетились, панікували, горіли, кричали навіть трошечки інколи і так далі. Намагалися відстрілювати, але це тільки один випадок. І то для того, щоб йому попасти, довелося майже в упор стріляти, хоч 2 пулями чи 3 там попав, хоч раз. А так, в принципі, в цілому все нормально проходило. Подождали, пока мы подойдем ближе. И мы только подошли, метров, наверное, 30-40. Вы совсем были рады, 30-40. И Одное выходное, да? одно выходное, четко. Одно выходное. Не-не-не, вон я специально сложил. Але можна акуратно зробити, так як я собі робив. Давай. Але рівні, чи кочки. Да. Ти думаєш, ти зелений точно. Де цей, як він називається, малярний скотч, який заклеює всі важливі деталі? Є чи немає? Окей, вже супер.
Добрий ранок. Добрий ранок. Ну, постирал. Тут клей нормальний. Та пол. Тоже так, та пол. Майже від самого початку існування спецпідрозділу Тимура склалась історично, що ми виконували завдання на воді. Ми група спецдій, дуже різні задачі, від моря до неба. Я займаю посаду марксмена, але це не значить, що я лише марксмен. Ти прям універсальний боєць, а якщо говорити про якісь задачі, то працюємо всюди. Пригласи сейчас деда, чтобы мы сейчас закончили, пошли на столовую, посмотрели, что Це і операції під час захоплення острова Зміїного, яку спецпідрозділ Тимура приймав значну участь. Після чого відразу були завдання з заходом в тил з висадкою в Енергодарі. І в кінці осені і взимку 22-го року це були завдання рейд на Нову Каховку. Відразу ж після Нової Каховки це були операції на Херсонщині. Тобто історія з застосуванням надводного компоненту, у нас насправді доволі великий досвід. І вона якось нас так постійно переслідує. Я думаю, нас переслідує, тому що в нас це виходить. ночное время, кто заступать будет там на службу тоже, по возможности вообще никаких фонариков не включать. Там будет більш-менш светло, потому что рядом горит за 5 километров Тавридов. Если что-то кто-то будет сунуться, мы это по-любому подскочим. Ну, молчать не надо, там будете слушать команды, ну, по-взрослому. Когда это тогда было? Я думал, ты уже все. Я думал, вы все умерли. Пока не видно, что вы бегаете там по гору. Всі на борту, хто должен бути. Покажіть, хай грузиться, відходимо. Нам було отримано завдання планувати і проводити дії по захопленню острова Зміїний. На той час засобів, які могли ефективно уражати острів Зміїний, який знаходиться на значній відстані від суходолу, їх майже не було. І тому, якщо говорити про креативність, це та сама САУ Богдана, яка встановлювалась на баржу і просто майже до гирла, до виходу в море Дунаю підтягувалась на ту відстань, з якою вона могла працювати по острову Зміїний, і відпрацьовувала. Це були і автожири з військовослужбовцями в гавайських рубашечках, які, якщо що, вони туристи. Я ж заднюю, блядь, ебал. Так не, мы отходим, сейчас выгружают слон, а потом мы будем забирать. Или сейчас забираем. Для мене це таке магічне місце. Я відчув, коли сюди зайшов, якусь силу. Дивився зі своєї позиції, просто дивлюсь в море в сторону підарів. Просто я розумію, що там десь вони є. Я розумію, що вони можуть приплити, можуть прилетіти. І я просто добре так бачу, як хлопці, котрі тут посилали куди подалі той корабль. Я розумію, чому вони тут. Так сказали, ну, є розуміння. Остров Вильный, я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй. Дуже цікаве місце, тут цікаво, тобто, коти, типу, собаки лазять.
тут дерева, квіти, пляж. Все, что в списке, все забрали. Точно. Ноутбук стоит на ПУ, сейчас данные его поменяют на другой ноутбук. Все. Ну, он же пойдешь с тобой? Ну да, да. Ну все. Дан, есть ручка и листочек? Да есть. Возьми ручку, листочек и перепишите просто сколько чего, да и все. То есть как служба была построена? Человек постоянно сидит на экране. То есть у нас была дельта выведена, что летит, куда летит, и по тревоге. Да, сейчас покажу. Да. Пойдем туда 14 километров сразу. А, тут еще одна лента летит вот здесь. Так открой, покажи им первую ленту, досылаешь прямо с этим самым, с патроном. Коли ми повернули острів Зміїний, це не те, що було, коли виникла у нас ідея, це завдання, яке було отримано майже відразу. Та й ми всі в цілому розуміли відразу, що після захоплення острова Зміїного будуть відповідно вишки і будуть рейди на узбережжя Криму. Після острова Зміїний подібний сценарій був і по Україні, і по Тавриді. Да. Тобто окупант такими ж самими діями був видалений з цих вишок. Тобто він їх покинув. І знову ж таки він їх покинув не планомірно, не заплановано, просто тікали, там кидали все непризволяще. Тобто там точно так само, як я вже сказав, залишилось і боєкомплект, і топливо, і провізія, і медицина, і так далі. Контролем за акваторією Чорного моря РФ в цілому відрізала нам можливість судоплавства і в цілому користування цим Чорним морем. Так? Тому що, по суті, вишки – це як певний фортпост чи блокпост, можна навіть так сказати, в Чорному морі, на якому постійно знаходиться контингент противника. От, і не просто солдатів якийсь, так? Там знаходяться спецслужби, спецпоживдівці, тобто і ФСБ, і ГРУ, і так далі. Hola, amigos! Amigos! Да, Тім, і туди можна вправо. Коли ти стаєш на вишку, спочатку було дуже якось, ти десь посередині моря, там, і, по-перше, там якийсь час, там, лімітована вода, лімітована їжа, це все, плюс там дуже складно спати, там вона нагрівається, це просто металева коробка. Перший мій досвід це був вже в минулому році. Ми вперше заходили не на давну вишку, ми базувалися на Тавриді, яка зараз горить. І перші емоції в цілому такі суміш і адреналіну, і захвату, тому що це відкрите море. Така махіна просто стоїть в відкритому морі. Ти спершу, коли ти там дивишся фотографії або там читаєш в інтернеті в відкритих джерелах, і навіть коли ти підходиш на борту, здалеку тобі здається, вона не такою великою і масивною. Ми були дуже здивовані її масштабом, що це реально така велика будова надводна. Крина здорова бандура всередині моря, непростий об'єкт з точки зору побудування і того, як він має працювати в морі. Ти уявляєш, скільки було витрачено ресурсів людських, грошей на те, щоб побудувати цей об'єкт. А враховуючи ті, які вогневі враження були нанесені різним цим бандурам, ти розумієш, наскільки вони потужні. Хто на посту, шолом, РПС, оця вся хіня, все воно присутнє на собі. Відстояв, там, роздягнувся, все. Джигі-біги почуває. Так, братан, той, що ходив в туалет, пішли, я покажу, де важкий кулемет, і що робити там. І в принципі все. Ідемо? Йдемо, звісно. Контроль за газовидобувними вишками, так само, як і це остров Зміїний в акваторії Чорного моря, відповідно розширює в цілому об'єм території, відповідно морської акваторії Чорного моря, яку ми контролюємо. Це дозволяє працювати і судоплавству. У нас є коридор, як ви бачили, ми проходили великі судна, грузові, вантажні. І в цілому тут, по суті, це можна порівняти те ж саме, що на землі. Да? Є
наш передній край, є противника передній край, є між ними якийсь там сіряк, тобто постійно відбувається робота. Оба. Ох, і вся хуйня. Вічно там вода закипіла, можна. Ну, не спать хочеться. Немножко ти напараноєний, постійно дивишся, щоб ніхто ні свідки не виплив. Прямо ти розумієш, що типу, там і вертольот може прилетіти, там ще плюс вертольотна площадка, там, да, вона затягнута. Ну, з вертольота може вилізти веревка і хтось по ній спуститься. Ну там ти придумаєш варіанти, що може відбутися. І типу, як тебе будуть штурмувати, і все треба це продумати. Пустий на зв'язок. 130 в зоні пострілу. Йде на Одесу. Будуть зміни повідомлення. Може буде веселее? Se oscurece la sombra del monte, voy tranquilo sin una razón. Caminando acompaño el sensor, el estigma de mi canción. На першу посту стоїте, так? Не пробиває. У мене немає. Не пробиває. ¿Para qué caminar sin camino? ¿Para qué la nostalgia? ¿Para qué andar buscando destino? ¿Para qué acompañar mi canción? Al camino por camino. Я що? Після мене. Я тебе міняю разом з прапором. Ні, ти мене міняєш. Перевірка зв'язку, я тут. Зараз перед нами поставлена специфічна задача. Задача буде відбуватися в більшій своїй частині на воді, евакуація буде відбуватися на воді. В зв'язку з цим нам довелося повністю переформатувати підготовку бойових медиків для того, щоб вони могли і вміли надавати допомогу саме на воді. Вода дуже відрізняється від землі. Большая вода, это море, ветер, вся фигня. Просто держитесь. Второе, то есть, если говорю увага рух, то значит рух. Плюс. Я був в піхоті 2 роки. І в піхоті я такий, да, вау, я зараз вийду там на позицію, і там, ну, я знаю, як іти. Там свої страхи, тут інакше все. Прямо от це інший світ просто. Це дійсно інший світ, і все тут інакше робиться. Плюс! Да, якось ми попали, просто пили і попали на волну. І я не думав, що це буде так, типу, тяжко пережити там 4 години, там, плисти, і тебе там качаєтесь так от. Ти весь снаряги, і ти розумієш, що ось це на такій грані, що можна вилетіти з цієї лодки, і ти знаходишся десь всередині моря. Ну, типу, таке розуміння. Воно трішки ти так починаєш очкувати. Готовності? Супер! Поранення лівої ноги! 43! О, так легче. Есть? Остальные поранения левой ноги. Довго, так. Турнікети в бойову готовність. Диши! Показати на пальцях на землі, що буде на воді, неможливо. Там непередбачувана хвиля, непередбачувана. Люди не розуміють, що таке вода, поки не спробуються. Так? Ось бойові медики, як я їм не намагалась розказати свій досвід, сказали, що це нічого не значило після заняття. Що це нічого не значило, поки вони не спробували собі. Все, тепер вони розуміють, до чого їм готуватися. Вы когда его пораненного сюда заносите, лучше ложите вот так вот, потому что когда вы кладете на одну сторону, на один борт, во-первых, нас перекашивает, нам это для движения, особенно для экстренного движения, вообще не поможет. Да, присади! Оглянув шию, оглянув ключицю, оглянув лопатки. Дістань мені на мостатик. Розбив павербол.
Стоп, симуляція! Зупиняємось. Слід розуміти, що всі ці дії, які ми проводили, це і рейдові дії, висадки на узбережжя Криму і відповідно відпрацювання по противнику на вишках, це свого роду такий ляпас, можна так сказати, по їх честі і гідності. Відповідно, звичайно, противник, скажімо так, образився і вирішив у відповідь також, тобто з авіації, хашки, так звані, ракети запускали. Тобто це було нанесення неодноразово і по Україні, і по Зміїному відпрацювання були, і по Тавриді. Ми знали, що на цю дату, скоріш за все, буде щось цікавіше, бо за 2 дні вони нам трішки промазали по нам. Да, стояв на СПшці, і якраз був прильот перед цією СПшкою, то може метрів 100. Нормальний прильот, що волна піднялася вище вишки. Коротше, виглядало це так. Тіп стоїть просто, у нього наряд, броня стоїть, все дивиться там. Я кажу, хтось, нам сказали, що щось летить. Я їм сказав, обережно, треба щось, хтось ПЗРК. І оце він розповідає, що я дивлюсь, летить 2 самольоти. Говорить. А потім розумієш, що це ракета. За мною був другий тіп, він був суміжного підрозділу. Ми лягли з ним за упори, і якраз воно в'їбало спереді, і ми не постраждали. Ну як? Його привезли, його з контузією везли. Його контузило. Осколки то похуярили між, ми просто лягли за такі великі железні перила, і все було добре. Хочеться, щоб телефон впав. Макс, а можешь сальту сделать? Иди сюда, мы поймаем тебя. Ми підготувалися. Тобто у нас було все план евакуації, ми розкидали воду, їжу по різним кінцям вишки. Ми чекали їхній штурм, тобто якісь їхні контрміри. Вони, я думаю, що щось до нас прилетить, а потім припливуть. Що, я дав наказ, що ми всі спускаємося в укриття, хлопці в укриття, всі взяли засоби, також ми там брали з собою противогази. Хвилин 10 ми чекали, вже спустилися внизу, такі всі сидимо. І потім, коли прилетіло, я прям... Я думав, що ми там на 360 розвернулися всі. В той момент ми, до речі, якраз і штурмували вишки, і коли їхню вишку обстрілювали, десь в сторону прям прекрасно було видно заріво. Піднімалось таке, півнебо освічувало. Я перший вийшов подивитися, яка де безпечна зона, щоб зміститися, бо у нас зверху вже горіла криша, вже огонь. На нас спускався туди в підвал. Полум'я було скрізь і горіло, там всякі ж там ще були боєприпаси, лежали ще російські, коротше. Півгодини і ми вже були готові. І я вже казав, що треба трішки, щоб хтось відпочив, тому що у підарів є час сюди, вони ж не так швидко з'являться, вони будуть плити. Ми стільки кулеметів туди навезли. Я просто був настільки впевнений, що їм пізда буде, коли вони підпливуть просто. І навіть оце, коли ми вже горіли, я там ці кулемети, ми їх витягували і розставляли на сектора. Я знав, що просто ми відпрацюємо свій максимум там. Нас підняли взагалі по тривозі ще вночі. Наскільки я пам'ятаю, там був прямий прильот по вишці. Ми з ротним до ранку фантазували, як ми будемо збирати людей по воді. Ми намалювали, Пепо Марчо паранойя, я нагадую, все. Ми намалювали найгіршу картину, завжди працюємо від найгіршого сценарія. В них зв'язку не було, в нас зв'язку не було. І катери, які підпливали, ви ж не розуміли тоді, що це наші? Да, по-перше, вони не розуміли, чи ми живі. Вони не розуміли. У нас все було сплановано, зайняли свої рубежі і все, і тримали вишку. Далі. Що ж по ним прилетіло, в них
кров гаряча, не дивлюся, ще якісь катери припливають, неясно, наші, не наші катери. Але якось, ну, я не знаю, як скомунікували, і все-таки все пройшло доволі успішно. Підійти бортом до вишки було неможливо технічно. Просто неможливо. Забрати людей з батіскафа, які вони спустили як рятувальний човен, типу, з майном. Теж, ну, ми 2 людей забрали з батіскафу і все, не змогли фізично, тому що хвиля, батіскаф, ми борта можемо порвати, коротше, ну, тобто, не працює тема. І тоді вирішили, що мотузка, спускається по мотузці максимально, борт підходить, в борт пригають фактично максимально низько і все. Ну так і робили. Ситуація така, евакуація наразі з вишки та віда. Після відео там життя. Назад ми поверталися дуже довго, прям дуже довго назад поверталися. Тому що шторм, багато людей, вже втомлені всі туди, поки дійшли назад, ну прям дуже довго капець. Оце завжди дорога туди і обратно, вона така довга і, ну, коротше, є напруження. Те, що ти пливеш, ти коли вже там пропливаєш острів, потім пливеш там вишки, да? пливеш, тебе качають, а коли ми плили, це взагалі як на одному диханні просто. Честно, не буду кривить душой, я думал, ты сдох. Я думав, що я теж здох. Я не буду даже больше кривить душой, я думал, вы все сдохли. Ти там так літаєш, що... Там у меня есть... Ну я тебе скажу, що я не паниковал вообще, ты там все А у спланировал. нас у меня есть, я все видел, все. Вы Птичку, красавчик. птичку там собрали. Хочу повоскреснуть. Ми піднімаємо вранці ваки, я виїжджаю разом з ваками на точку зустрічі, і тут у нас, виявляється, жодного пораненого. У нас було, знаєте, як зустрічають моряків дальнього плавання, да? Ось таке свято було у нас на березі. Якщо рахувати пораненням одного чувачка, який підвернув ножку, ну, це було максимальне поранення. Хоча ми буквально абсолютно всіх перевірили, всіх оглянули. Іменно після цієї такої от ситуації складної, що ти розумієш, що ти дуже багато віддаєш своїй країні, ти дуже сильно рискуєш, і відчуття прям є, що це типу море, це типу повноцінна Україна. Якщо підсумувати все те, що ми проговорили про Чорне море, то це постійна, спланована робота на те, щоб витиснути противника з акваторії Чорного моря. Тобто безекіпажні катери цілком успішно справляються з завданням того, щоб і Чорноморський флот там подалі сховався і не висовувався. Так само вже зараз виходить і з авіацією. Я впевнений, що ми впевнено рухаємось до поставленої задачі, до поставленої цілі. Це до повного звільнення акваторії Чорного моря від окупантів. Я прекрасно розумію, що ми тут робимо і навіщо воно потрібно. Іноді, да, я бачу людей, що вони там, навіщо ми це робимо. Ні, треба душити ворога різними способами. Всіма, що можемо, що маємо, просто максимально. Дивись, в мене є донька. Я пішла, в принципі, в армію задля неї. Я називаю це відповідальним батьківством. Більшість людей наших залишили своїх дітей, да, і всі переживають, що ми пропускаємо дитинство наших дітей, ми багато чого не побачимо. А я кажу, що я буду насолоджуватися з тим, що моя донька, її чоловік, і її, можливо, син ніколи не буде воювати. То вже цю задачу вирішу я. Ось так, як я приїжджаю додому, і в мене починає вити ця сирена, коли я приїжджаю відпочивати. Я хочу, щоб і в них оце так вило в голові, отак от просто. І от куди б не поліз там, щоб це не було. Я дуже злюсь, коли розказують, що там, чого я маю воювати, якщо ця країна мені нічого не дала. Дала. Твою культуру, твоє мовлення і хід твого мислення. Україна дала мені наскільки свободолюбиву натуру. Це тут я навчилася бути настільки вільною. Не кожна країна Європи дозволяє собі такі вольності. Да? В той же час поєднуючи цю свободу з абсолютною толерантністю. Навіть зараз, коли ми кажемо, перестаньте говорити російською мовою, є частина людей, яка каже, та перестаньте, щоб ви до них вчепилися. Ну, люди просто виросли на Донбасі. Да? Типу, все окей, нічого страшного, все гуд. Значить, це толерується навіть зараз. Тобто країна повних свобод і в той же час толерування.
Де ще можна бути настільки вільним? Розумієш, колись в далекому 2010-му зіштовхнувся з такою історією, що потрібно мати цілі. Ну, як говорять на сході люди, да, типу, людина, яка може робити щось класно, професійно, це людина кунг-фу. Тобто, якщо ти класно готуєш вареники, чи що це пельмені, більше, чи чебуреки, ти людина кунг-фу. То чому ні? І якщо кожен буде мати якусь свою глобальну далеку ціль, це вже буде офігенно. А потім я впевнений, що ця людина побудує сама собі маленькі якісь кроки. Тому що, знову ж таки, якщо кожен буде робити свою роботу професійно, будь-яку, хтось прибирає, хтось готує каву, чебуреки, байдуже що, то все буде офігенно. Якщо кожен буде косячити, ¿Para qué caminar el camino? ¿Para qué la nostalgia en la flor? ¿Para qué andar buscando destino? ¿Para qué acompañar mi canción? Al camino por camino y al amor por el amor. Братан, у нас не игровое кино, не надо ничего делать. Просто как сидел, так и сиди. Это же документалистика. ¿Para qué caminar el camino? ¿Para qué la nostalgia en la flor? ¿Para qué andar buscando el destino? ¿Para qué acompañar mi canción? Al camino por camino y al amor por el amor.